Добрий ранок, любі мої друзі, добрий ранок. 7:55, я ще дома. Ну, не сплю, не сплю. Я ж вам уже говорила вчора. Дома ідеальна чистота. Убрала, постирала, перебрала все. Все, даже зібрала собі чемодан. Даже зібрала чемодан. Лягла спати у 2:30. Да, у 2:30 лягла спати. Зараз жду папу, хочу привезти Вовку і поїхати вже на роботу. Тому що сьогодні мій вовулечка вже уїжджає. Да, вовулька? Ти коли до мене приїдеш? Коли ти прийдеш, я прийду тебе, кажу, хорошо, синулечка мій, хорошо. Так що, любочки мої, всім хорошого, позитивного дня. Настроєння повинно бути у вас, знаєте, таке, огонь, огоньок. Ну, я встала сьогодні 5:15, у мене ж вовулечка встав 5:15. Але, на удивлення, він встав, попив водички і ліг. Ну, такого не було, він, видно, вже устав. Він, ви знаєте, от кожен день 5:15 і цілу ніч не спати в телефоні. Знаєте, як на емоціях, другий, ну, якби все одно, якби не було вдома одне, тут друге. Так що, любочки мої, поки що в мене є даже время, я потім уже, коли буду йти на роботу, кину ще цей халат. Хай він стирається, потім приїду, його витягну, повішаю. Зараз ще, поки в мене є время, піду на подвір'я, тому що, так як на дворі погода, ви знаєте, не погода, на подвір'ї в мене, хоча, ви знаєте, в нас, як, домик старенький. Да, у мене немає ідеального ремонту, але у мене ідеальна чистота. У мене все чистенько вимите. Подвір'я, воно без плитки. Ну, воно в мене завжди, знаєте, як сльоза. Чистесеньке, особливо літом я його мию. Зараз не буду мити, бо люди подумають, що зійшла з ума. Ну, зараз піду, позамітаю. Так воно чистеньке, але, знаєте, там десь косточка, там десь кусочок болота. І буду їхати на роботу. Так що, любочки мої, всім хорошого дня, позитивного настрою. На дворі виходила, був трошки туман. Ну, я ще вийду до машини, подивлюся. Прогноз погоди. Права ножка вперед, ліва назад. Вовка, йди до мене, йди сюди, йди. Іди до мене, мій краситулька, іди, давай, кажи. Кажи, що ти вже уїжджаєш, до свідання, ну? До свідання. До свідання, все, вовулька. Боже, дівочки, на дворі така погодка, сонечко світе. Тихесенько, легкий-легкий вітерочок, я вам говорю. Зараз десь уже папа приїде, і поки його нема, щоб в дорогу не замітати. Ні собі, ні вовки, ось, подружка в мене в руках, позвонила Борисовні, кажу, Борисовна, ти вже мене, кажу, жди, але зараз буде дуже багато товару, зараз буде один рулетик, буде другий рулетик. І я що зробила все вчора допізна, тому що сьогодні, напевно, теж буду допізна. Поробимо відправочки, поробимо все, що треба. І, любочки мої, я уїжджаю на відпустку на 7 днів. На роботі буду в слідуючий вівторок. Робота у нас працює. Якщо комусь срочно треба замовлення, пишіть мені на Viber, Борисовна з Костю, все вам відправить. 098-493-0776. І всі посилочки до вас поїдуть. Так що, любочки, ви не думаєте, що якщо я уїхала, посилки прикратились? Ні, робота продовжується. Ну, поки я ще вдома з подружкою свою. І, ну, через час буду на роботі.